система, вона трохи розібрана. Тобто інституції в країні не є сильними, ми їх тільки вибудовуємо. З мого такого суб'єктивного бачення, Україні тільки 4 роки. Ми обірвали поповідний зв'язок з країною, яка абсолютно контролювала, в принципі, все, що можна було, да, і на рівні державної влади, і місцевих влад в тому числі. І після того, як ми обірвали цей зв'язок, ми тільки почали вставати на власні ноги і вчитись, як ходити. І сьогодні те, що відбувається, ми от фактично нарощуємо ці от м'язи, да, про які ми кажемо. Задачами для міністерства це теж є формування нової України, да, її іміджу, її бренду. Що таке є Україна, яка її перспектива і як ми це комунікуємо в світ. Ми нещодавно затвердили бренд України, Ukraine Now, її головний посил, що Україна сьогодні змінюється. Да? От сьогодні дія відбувається, і що от таким брендом ми намагаємось показати, які зміни сьогодні, тому що світ настільки швидко змінюється, що іноді нам видається, що про нас забули. Хоча насправді це теж від нас самих залежить, наскільки ми станемо міцнішими і потужнішими. Далі, наприклад, соціальна реклама. Я, до речі, завантажила ще. Да? Я просто хочу показати вам один з невеличких клаптиків того, що ми робимо. Питання до вас як до заступника міністра. До кого ви мені можете порадити звернутися? Чи можете ви мені допомогти із реалізацією цього проєкту? Та я сьогодні вже виїжджаю в Київ презентувати його у Верховній Раді, у Ліги інтернів організація. Да, я, до речі, брала участь там. Я теж. Програмі, да. Молодіжна Верховна Рада, перше да. Скликання, ми могли бачитися. Мені здається, що можна стукати в будь-які двері, всі можливі двері, да, будь-яких інституцій, які вам можуть допомогти. Єдине, що от мене лякає в цьому навчальний заклад слово. Мені видається, що заклади вже не працюють. Програми працюють, якісь адхок інструменти, воно працює. Да? Тобто я так розумію, що у вас є певний проєкт, певна програма із підготовки чи школи лідерства, тільки в певній формі, так як ви це бачите. Важко казати, тому що я не бачила ваш проєкт, я вам не зможу дати поради, тобто просто вони будуть дуже загальні. При майже кожному міністерстві є студентські ради, або громадські ради, або експертні ради. Це така якраз форма, коли є співпраця між громадським сектором і фактично представниками міністерства. Через такі ради можна вибудовувати цей інституційний зв'язок.